Врятовані святині у Тернопіль привезли ікони та церковні цінності зі сходу України, де зараз дуже гаряче, з міста Лисичанськ. Наші військові під час виконання бойового завдання у зруйнованому приміщенні знайшли 13 ікон, 4 церковних ризи та декілька вишитих рушників. Усе це колись зберігалось у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Всі вцілілі речі позбирали і зв'язалися з священником перший, який був у 2015 році засновником цієї церкви, і враховуючи його побажання, а це саме Іван Гуня, родом з міста Тернополя, враховуючи те, що в місті Лисичанську проходять бойові дії і що ці реліквії треба було зберегти, то він побажав, щоб їх було передано в Тернопільську єпархію, так як вона мала відношення до заснування цієї церкви. Відтак церковні реліквії передали у Тернопільську катедру. Наразі вони будуть зберігатися тут. Ці ікони особливі, зазначають представники Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Цінні не тільки через те, що врятовані, але й тому, що вишиті у техніці гобелен. В церкві завжди був період такий, що переслідували церкву, переслідували ікони. Був період іконоборства, де ікони нищили, але ми, християни, їх вшановуємо. Вони будуть певний час стояти в храмі, для того, щоб люди могли приходити, дивитися, щоб, як кажуть, молитва вірних наших парафіян могла освячувати ці речі. І потім вони будуть на збереження, щоб десь зміниться ситуація, що вони можуть повернутися на своє місце. Священик також подарував зірваницькі ікони військовим, аби, перебуваючи на передовій за сотні кілометрів від дому, з ними була частинка маленької батьківщини.